На Тернопільщині триває третій обласний молодіжний дводенний форум. Організували його на території дитячого оздоровчого табору «Сокіл», що у селі Чорний Ліс Баразького району. Там нагородили кращих представників молодіжних організацій області. У форумі беруть участь 120 молодих людей. Серед них по 5 представників з кожного району. Такий захід об'єднує молодь зі всієї області та допомагає знайти талановитих людей, готових працювати на благо Тернопільщини та України. Для нас важливо сформувати молоду, прогресивну, активну команду, яка буде працювати для Тернопільської області і для України. Нам важливо сформувати одне середовище, яке буде вболівати за Тернопільську область. І найважливіше, ми маємо велике сподівання на те, що ми будемо в умовах мирної країни і нам будуть потрібні висококваліфіковані молоді фахівці, не тільки у сфері державної служби, в бізнесі, в приватних справах, в юриспруденції і в інших сферах, які дадуть можливість розвивати наше майбутнє і розвивати нашу країну. І саме тому ми покликані сьогодні проводити подібні заходи. Протягом 2 днів лідери громадського руху проводять семінари та тренінги з військово-патріотичного виховання, студентського і учнівського самоврядування. Обмінюються досвідом і створюють нові проекти для розвитку молодіжного руху в районах. Крім того, проходить військово-польовий вишкіл, турніри із пейнтболу, футболу та волейболу. Дуже важливо, що ми сьогодні такі заходи проводили якнайчастіше. І нам головне навіть не виховувати молодь, як вони вміють там тримати зброю чи інші, там, інші речі зброї. Нам головне інформаційно привити їх патріотизм до нашої батьківщини, до України, любити її. Будемо проводити тренінг і розказувати нашим представникам з районів, як ефективно будувати саме студентське самоврядування, так, щоб воно приносило не тільки якусь зайнятість, а й безпосередньо насолоду та результат.